Станіслав нещодавно зробив пропозицію Олександрі, і вона сказала так. Чи не одразу майбутній чоловік та дружина замислилися про вибір обручок, тож відправилися до ювелірного магазину. Я би хотіла, щоб бачити тут якісь красиві класичні кольця, тому що зараз дуже багато відомих магазинів, в яких вже ну, не то, чтобы извращенные, да, вот вычурные. Не хватает, конечно, классики, не хватает обычного какого-то стандарта. Вот, поэтому очень надеемся, что сегодня мы найдем здесь то, что мы ищем. Олександра та Станіслав зійшлися у смаках. Елегантна простота в пріоритеті у цієї пари. Очень хорошо. Кешбек на всі ювелірні вироби можна отримувати в мережі магазинів B2B Jewelry. Цьому неабияк зраділи майбутні молодята. Дівчатам хочу подарити ще якісь украшення, помимо золотих колець, от серебряні, подобались з опалами, і там теж 30% скидка і кешбек. Кожну неділю приходить кешбек, возврат грошей за свою покупку. В течение 52 выплат он получает кэшбэк, и таким образом он возвращает свои деньги, которые потратил на свою покупку, и имеет еще плюс. Купуючи золоті вироби, кешбек можна отримати від 2,5 до 3%. Якщо ж обрати срібні прикраси – від 4 до 6% повернення коштів. Олександра та Станіслав визначились – вибрали широкі золоті обручки. На вітринах магазину B2B Jewelry чимало виробів зі срібла, золота, різноманітні прикраси з дорогоцінним камінням. Та не прикрасами єдиними. Новинка у нас – це столові прибори, з'явились на 1, 12, 6 персон. Имеются и графины, бокалы, то есть каждый может найти для себя что-то интересное. 50% знижки можно отримати на будь-яку покупку. Олександра вирішила скористатися акцією та обрала ще сережки. Дуже красивий. Він при світі міняє оттінок. Зараз літо, пора свадеб, пора відпусків, пора ярких нарядів, пора морських прогулок. Тому ми приглашаємо всіх наших клієнтів в наш магазин доповнити свій образ яркими ізделіями, ізделіями з драгоценними камнями.